Поединок Том Сатурн. Ну, по лезу бритви, так би мовити, ходить Гаджи Гаджиєв, тому що постійно він під напругою відставки. І останні результати команди мали б надихнути керівників, аби вони більше вірили Гаджиєву і от не якби лякали його відставку, тому що команда зіграла в нічию з «Зенітом», не от приїхала до Томі. Хорошу гру продемонстрували футболісти. Бачите, тут Іванов на правому фланзі обігрує суперника. Подача. Подача і момент, яким партнер не скористався. Це Нахушев мав можливість забивати, але не забив. Ще одна подача, тепер вже на ворота Антоніна Кінські. Але до удару справа не дійшла. Ну, а це гол. Тут гол. Це Ян Дюріца. На нього записали м'яч. Центральний захисник Сатурна. Хоча от зараз бачимо повтор. Все-таки встиг встромити ногу. Тут Дюріца. І саме він переправляв м'яч у сітку воріт. Хоча на перший погляд здалося, що там був автогол. Ну, а автор результативної передачі – екс-українець, а потім гравець збірної Росії – Каряка. Ось і Гаджи-Гаджиєв. Ще одна атака. Бачимо, що всі небезпечні моменти виникають після навісів. Ну і оце от фініш першого тайму. От зараз починається друга половина гри. Катинцус. Валерій Катинцус також в близькі свого часу виступав у чемпіонаті України за Одеський Чорноморець. Він кидав аут. До речі, капітан Томі нині. Залав, яку довгу, хорошу діагональ він запустив на партнера, але удар не вийшов у Мартіна Якубку, як слід. Знову Якубку з м'ячем. Це от якраз спадщина попереднього тренера Сатурна Владиміра Вайса. Мартін Якубку, словак. Знову ж таки, вправніші в атаці, все ж таки, футболісти з Сатурну. Подача, Якубко. Не пробивав відразу, зупиняв м'яч Якубко, але пробити йому вже не дали. Вийшов на нього Мандрикін, а ось момент вже біля воріт Кінські. Непоганий момент. Іванов проривався у Сатурна. Шанс для Томі. Волков, але м'яч він втрачає. От намагалися наприкінці зустрічі футболісти Томі створити штурм воріт. Кінський далеко вийшов, Кінський забирає м'яч він. Ну, але бачимо, що до гольових моментів справа все рівно не доходила. До ударів по воротах. Не доводили справу. От бачимо, тут вже прибіг і Мандрикін на ворота Кінські, але у підсумку виїзна перемога Сатурна з рахунком 1-0. Ну, до цієї перемоги долучається Андрій Гусін, який вийшов, щоправда, на 90-й хвилині.